Вже другий тиждень триває ремонт паровозу в дитячому містечку Казка. Обсяг робіт, які виконують працівники Миколаївського тепловозу ремонтного заводу, виявився більшим, ніж планувалось. Водночас, виявляється, не всі хочуть побачити гарним металевого улюбленця наших дітей. З подробицями Федір Бондар. Начебто дрібниця, але це явний прояв асоціальної поведінки. Минулої ночі якийсь вандал, непомічений охороною містечка, залишив сліди на щойно встановленому листі металу. Чесно говоря, очень обидно и жалко и труд людей, и то настроение, с которым это все делается. И я хочу обратиться к горожанам, давайте все-таки ценить то, что делается сегодня. Это не только про сказку, это вообще про город идет речь. И если кто-то что-то пытается хорошее делать, давайте мы помогать, а если не помогать, то хотя бы не мешать. Саме Миколаївський тепловозоремонтний завод за цю справу взявся цілком свідомо та логічно. Главный сказочник города, директор сказки Юрий Любаров, обратился с призывом, что надо помочь отреставрировать паровоз, любимый нашими детьми, потому что много лет его просто красили, и было у него желание его немножко, тем более к сезону, весна-лето, немножко обновить, придать ему свежий вид. Ну, да, естественно, кто как не наш предприятие должны на это были отреагировать. Щоправда, спочатку йшлося про косметичний ремонт, але разом з фарбою посипалися і залишки металу. Паровоз лише в містечку простояв понад 30 років, а до того напружено працював. І час бере своє. Тепер доводиться замінювати цілі конструкції. Ну, коли вже зв'язались, ну, назад пути нет, надо доводить до конца, надо детей радовать. Поэтому приняли решение, фактически сейчас идет полное восстановление, реконструкция этого паровоза. Видите, значительная часть металла меняется, просто ставится новый. І керівник містечка, і батьки, які водять сюди дітей, дякують тепловозоремонтному заводу та з нетерпінням чекають на оновлений паровозик. Чудесо, можна сказати, провели в сказки, і паровозик був, чесно, не дуже. Покрашен і все. Розсипаний, розвалений. А зараз супер, взагалі ідея хороша. Хочу сказати огромне спасибо В'ячеславу Валентиновичу, від мене лично, взагалі огромне. Ну і від всіх інших, я думаю, мамочек, які тут гуляють. До речі, вирішено не лише оновити паровозик, а також змінити його зовнішній вигляд та ім'я. Для визначення кращих варіантів забарвлення та назви оголошено конкурс. Раніше називався у нас «Кукушка», зараз, я думаю, з новим іміджем, з новою життю він має отримати і нове ім'я. Тому ми чекаємо від всіх наших гостей дитячого містечка «Сказка», від дітей, від дорослих, возраст учасників не обмежений, прислати свої пропозиції, як би він міг називатися сьогодні і який він міг би мати сьогодні вид, розсвітку. Після реконструкції діти зможуть не лише заходити всередину паровоза, там планують встановити рухомі важелі, можливо, гудок та інші цікаві для малечі штукенції. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.